Кам'янська загальноосвітня школа перших-других ступенів Гуменецької об'єднаної територіальної громади започатковує проект «О спорт ти виклик» в рамках популяризації фізичної культури та спорту школярів громади. Мета проекту – формування здорового способу життя дітей, відродити інтерес до спорту учнів шкіл територіальної громади. Завдання – підвищення інтересу учнів школи до занять фізичної культури та спорту. Сьогодні відбудеться велопробіг за участю педагогічного та учнівських колективів Сахкам'янської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Запрошується директор спортивно-дитячо-юнацької школи «Лідер». Мені дуже приємно бувати у вас в Сахкам'янській школі, в школі, в якій я пропрацював декілька років вчителем фізичної культури, в школі, що має великі, хороші традиції в фізичній культурі, в школі, яка за підсумками 2017-2018 навчального року посіла перше місце у спартакіаді школярів серед загальноосвітніх навчальних закладів перших-других ступенів. Я хочу нагородити грамотою вчителя фізичної культури Сахкам'янської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Мартинюк Тетяну Васильівну за активну участь в організації спортивно-масових заходів, популяризацію і розвиток фізичної культури та спорту в громаді. Також для Сахкам'янської школи є невеличкі такі подарунки. Це література з олімпійської тематики. Сподіваюсь, що будете її використовувати, набувати нові знання. Василь Степанович. Ну і учням хочу побажати займатися фізичною культурою та спортом, відвідувати різні гуртки, секції, відділення, ну і, звичайно, бути здоровими. Що найціннішим скарбом для людини є здоров'я, а кращим другом здоров'я був і залишається спорт. Завжди приємно бачити усмішки на обличчях, особливо, якщо ці усмішки дитячі. Сьогодні їх було багато, то й причина радісна. Відбувся велопробіг, і естафету передаємо Голосківський ЗОШ перших-третіх ступенів.